Новий сучасний газорозподільний пункт встановили днями у Мукачеві. Він забезпечує стабільний тиск газу для мешканців 110 будинків по вулиці Польовій. За словами начальника Мукачевського відділення акціонерного товариства «Закарпатгаз» Віктора Іванова, такі газорозподільні пункти використовуються для пониження тиску газу та підтримання такого тиску в автоматичному режимі. Від роботи газорозподільного пункту залежить безперебійність та безаварійність доставки газу споживачам. Оскільки всі побутові газові прилади працюють з низьким тиском, його потрібно подавати на цьому рівні. Сьогодні по області у нас встановлено 737 таких шахтових газорегуляторних пунктів. Заміна цих газорегуляторних пунктів відбувається безкоштовно для наших споживачів за рахунок тарифу на розподіл природного газу. Ці шахтові газорегуляторні пункти обслуговуються з певною періодичністю, яка встановлена правилами безпеки системи газопостачання. Бригада слюсарів приїжджає до цього ШРП, проводять комплекс робіт, перевіряють параметри роботи цієї шкафної. Працівники Мукачевського відділення «Закарпатгазу», як і інші відділення по області, цієї неділі відзначатимуть День газовика. Робота представників цієї сфери передбачає цілий комплекс заходів. Зокрема, на обслуговуванні товариства більше 7,5 тисяч кілометрів газопроводів. Так, бригади служби комплексно-приладового обстеження щодня проходять по 3 кілометри, перевіряючи на наявність витоків підземні та наземні газопроводи на цілісність ізоляційного покриття. Більша частина газопроводів вже понад 25 років, що підлягає обстеженню кожні 3 роки, позачергово. Дуже багато витоків на підземному газопроводі. Лише за останній рік ми виявили близько 250 витоків на підземному газопроводі. Також, перевіряючи дворові води і з'єднання, ми виявили близько 5 тисяч витоків. І всі ці витоки через АДС усовуються в кратчайші сроки. Аварійні бригади «Закарпатгазу» працюють цілодобово. Саме ці спеціалісти приїжджають до споживачів після їхнього дзвінка на екстрений номер 104. Наша аварійна бригада працює цілодобово, 7 днів на тиждень. Зробили 7300 виїздів. Були ліквідовані всі витоки, які надійшли на ці дані випадки. Наша робота є безкоштовною. Аби обслуговувати усю протяжність закарпатських газопроводів, в Закарпатті працює більше тисячі працівників. Враховуючи, що трубам уже по 40-50 років, вони потребують постійного контролю та заміни у разі необхідності – обслуговування, ліквідації витоків, модернізації системи газопостачання. Це та інше якраз і входить у послугу розподілу, яку надає «Закарпатгаз».